Давайте зараз трошки поговоримо про ситуацію на фронті. Ворог прагне взяти під повний контроль Рубіжне і Попасну, аби надалі наступати на Лиман, Слов'янськ та Барвінкове. Про це повідомляє Генеральний штаб. Активні бої точаться практично на всій лінії зіткнення. На Донецькому напрямку ворог веде активні бойові дії практично вздовж цієї лінії зіткнення. Не припиняються авіаційні удари та артилерійські обстріли позицій українських захисників. Основні зусилля противника зосереджені на веденні наступальних дій на Лиманському, Сєвєродонецькому, Попаснянському та Курахівському напрямках з метою взяття під повний контроль населених пунктів Рубіжне, Попасно та, ймовірно, здійснення подальшого наступу на Лиман, Слов'янськ та Барвінкове, повідомив Генеральний штаб в сьогоднішньому вечірньому зведенні. Нагадаю, сьогодні 30 квітня. Ну і просто зараз з нами на зв'язку Петро Кузик, комбат батальйону тероборони. Я знаю, що пан Петро зараз перебуває, ну, буквально на передовій, тому ми його не побачимо, але ми, тим не менше, сподіваюся, його зараз почуємо. Пане Петре, як, чи ви нас чуєте? України. Героям слава. Пане Петре, що ви можете розповісти, власне, про ситуацію на фронті? Ми вже про це сьогодні говорили в ефірі, що, в принципі, це та сама битва за Донбас, де ставки для Путіна максимально великі, і він розуміє, що час грає проти Росії, оскільки Україна незабаром, і, напевно, і зараз вже отримує перше підкріплення серйозної техніки за допомогою ленд-лізу, який підписаний словом. От яка зараз ситуація, чи знаємо також, що на деяких напрямках ворогу вдається дещо просуватися, словом, з того, що ви можете сказати, так, як учаснику цих дій? Ви праві в тому, що вони, очевидно, сакралізуючи певні дати, прагнуть до 9 травня отримати якусь грандіозну, чи бодай би хоч якусь там переможну подію, тому ворог прескаженіло, ми працюємо зараз в Рубіжному. Ну, це неймовірна історія. Вони просто закидають, у них є українських збройних сил, поліції, Нацгвардії, всі, хто працює. Ми наразі працюємо в складі Нацгвардії зараз. Шаленими обстрілами я за 14 року поки приймаю участь в бойових діях, я не пам'ятаю таких шквальних обстрілів ніде. Масовані атаки, танкові атаки, піхота. Піхота знищується, після цього знову починаються артобстріли. Вони знищують планомірно рубіж за рубіжом, будинок за будинком. Рубіжного вже як такого міста немає. Лишилось буквально відсотків там 10-15 від міста. Да й то цілих будинків майже не лишилося. Але тим не менше вони гонять і гонять людей. Були навіть випадки, коли піхота, ну, у нас просто зближення настільки вже, що і голосові контакти, і вогневі контакти. Піхота, просто ми чули, відмовляється, посилає своїх командирів, відмовляється йти, вони їм погрожують. Ті полонені, які, говорив, вони мають документи мобілізації, того, кого спіймали вони там на ЛНР, ДНР, там, видають державі автомати і гонять наперед. Потім їх знищують, за ними йдуть регулярні війська. І це все не зупиняється, обстрілюється цілодобово, намагаються протиснути, але на даному напрямку у них мало що виходить. Але, тим не менше, ну, дуже масовано. І от ця історія якраз... що якомога швидше потрібно якісне контрбатарейне і інше обладнання, яке нам партнери обіцяють, воно дуже потрібно. Тут, напередку, як тільки воно запрацює, от, хоча б в елементах, де вдасться вирівняти ситуацію на паритетну, ну, їм тоді кінець настане. Тому що зараз ми трошки не в рівних умовах. Ну, умовно кажучи, по артобстрілам там співвідношення 1:20. Можете собі уявити. Да, наша арта працює мега якісно, в 20 разів краще, ніж їхня, але вони беруть кількістю. Ну і кругом, я не знаю, нічого не помінялося з Радянського Союзу. От, і вони просто гонять на наші позиції таких часних. Хто приєднався до окупантів, вони знищують, ми знищуємо їхню піхоту, вони не виганяють.
стріляють танки. Танки вже, до речі, спочатку отак в наглу перли, потім, коли попалили танки, зараз з дальньої відстані розстрілюють наші позиції. Тобто вони от, ну, буквально в кашу змішують там позицію за позицію, змушені бійці відходити на запасні позиції, а таким тільки чином їм вдається просуватися. А так в бою вони, ну, зав'язли, загрузли тут. Я хочу вам сказати, що Збройні Сили України, підрозділи Нацгвардії, ну, я тут побачив, це просто героїчні люди. Є втрати кожен день. Кожен день в моєму підрозділі вже загинули два бійця. Є поранені, але тим не менше всі стоять, ніхто не відходить. Навпаки, чекаємо, коли почнеться контрнаступ, коли Цунаволоч з України виженемо. Що потрібно для того, щоб контрнаступ почався? Ну, очевидно, наказ, який буде після якогось стратегічного плану командування. Ми в це віримо. Тут, знаєте, напередку немає там політичних протистоянчі, яких інтриг, всі працюють однією сім'єю, однією командою, Збройні Сили і Нацгвардії, добровольці, всі один одному допомагають, тому ми розуміємо, що наша задача тут втримувати ворога, поки не підтягнеться відповідне обладнання. Я так розумію, що воно вже ось-ось на підході. І, ну, відповідно, не буде розроблено стратегічний план, щоб його втілити в життя. Це вже задача штабних офіцерів вищого командування. Наша задача зараз стримувати ворога, чим ми займаємося. Але, можливо, я трохи втомився, ну, важкувато. Важкувато, хоча стоїмо, тримаємося. Нікуди вони зараз не можуть пройти. Вони пробували сьогодні, от, цілий день атакували. І вони по всій лінії, вони шукають слабку ділянку. А там вперлися, тримали добряче по зубам, відтянули, навіть не забирали своїх. Пішли там і отак по всій лінії намагалися прощупати, як то кажуть, де вони могли прорватися, кругом отримали по зубам, потім відкотилися і потім знову артнальоти, танкові обстріли, мінометні обстріли, артилерія, чому артилерія крупнокаліберна, і мене вражає розход боєкомплекту. Ну, я вже казав, що він неякісний цей розход, але оці витрати, вони просто не рахуються, вони божевільно випалюють в нашу сторону просто все, що їм підвозять ешелонами. От сюди воно запускається, земля горить, будинки рушаться, вони далі працюють, їм байдуже, я так розумію, вони навіть не прицільно працюють, от вони просто обробляють територію, знищують українські міста, будинок за будинком і так далі. І ця війна, це не тільки за український Донбас, за український Луганськ, за частину областей. Це війна за українську землю. І якщо от те, що ми, наші підрозділи приймали участь, ми звільняли Ірпінь, Бучу і Гостомель, те, що ми там бачили, те, що вони в Харкові, те, що вони з Маріуполем, те, що вони роблять з українськими містами на Луганщині і Донеччині, якщо їх тут не переламати, вони зі своїм оцим русським міром підуть в інші українські міста. Тому сюди і приїжджають добровольці, тому сюди і приїжджають, ну, тут і працюють регулярні частини Нацгвардії, Збройних сил. І от це мета. Зупинити їх тут, щоб було мирне життя в інших українських мирних містах. Пане Петре, наскільки от великі втрати несуть росіяни зараз в цих своїх відчайдушних спробах наступу? Ви знаєте, я коли прибув сюди, я не повірив цим цифрам. Ну, бо на напрямку Рубіжного вони в піхоті втратили 700 чоловік, це було озвучено. І я, чесно кажучи, думав, ну, от коли ми прибули, що перебільшують колеги, ну, так, знаєте, як військові там бравірують. Але я побачив, як знищується піхота вже нашими навіть підрозділами, як вони людей гонять на наші позиції, не рахуючись ні з чим. Я розумію, що вони несуть просто шалені втрати. Ну, не порівняно з нашими втратами, але мене це не заспокоює, тому що мої два бійця, які загинули, це золото України, а, вибачте, цього лайна подолазило, їх ніхто не рахує. Тому для мене моїх дві людини за цей період набагато дорожче, ніж тисячі окупантів і так далі. Тому вони своїх людей не рахують,
Але це проблеми руського міра і руського світогляду. Баби ще наражають. Це, ну, це не наша філософія, не наш світоглядний стан. А мені шкода і треба берегти своїх людей. Але, ну, така справа військово-воєнних, військовий час. Ми розуміли, де ми і що ми робимо. Втрати в техніці шалені, втрати в особовому складу шалені. Розбиваються постійно наші артополює на їхні танки, на їхні на їхню техніку, постійно нищить їх, але їм підвозяться нові і нові і нові. От я просто, ну, трохи здивований оцею кількісною навалою. Це дійсно, от я тепер, знаєте, от етимологію слів, коли там в мирному житті читаєш книжки, там читаєш там орда. От зараз я тільки розумію значення таких слів, як орда там і так далі, і тому подібне. Ну дійсно, це, ну, це здоровий глузд, це не вкладається. Ми маємо справу з навіженим фюрером з їхнього боку, який керує ну, нелюдами, які прийшли сюди нищити, вбивати, грабувати. Це інший, бо ми, ну, в них немає там кодексу честі, кодексу якогось там ведення війни. Після Бучі, після Ірпеня, після Рубіжного, що вони творять. Ну, це просто от, новий виток якогось там модернізованої, там антилюдської політики оцей терористичної держави Росія. По-іншому, тут, ну, я не знаю, як сказати. Це просто, от, ну, це мародьори, вони прийшли сюди вбивати безпричинно. І вони, ну, луплять так, що от просто от, я розумію, що їхня задача стирати місто за містом з землі. Ну, добре, що вони наткнулись на професійну українську артилерію, на професійні збройні сили, на підрозділи Нацгвардії, які, чесно, неочікувано просто мегапрофесійно працюють. Да, на всіх українців вони такого спротиву не очікували, тому вони і зав'язли всі, тому вони, мабуть, так і скажені в цій боротьбі. Дякую вам дуже. Петро Кузик, комбат батальйону тероборони з Рубіжного. Я не був певний, що я маю це казати, ну, оскільки пан Петро сам вже це сказав, так, з Рубіжного. Тобто, власне, там, де, за словами пана Петра Кузика, вже і фактично мало що лишилося від цього міста, де тривають щодня дуже важкі бої, де російські війська несуть величезні втрати. Ось, але намагаються, просто закидаючи гарматним м'ясом і буквально шквалом всіх своїх артилерій, просуватися, повзти в напрямку, все-таки на південь і на захід.